на прилеглій вулиці Пушкарівській, куди споживала моя бабуся. І вона мені з дитинства спочатку пошепки, а потім перед самою смертю розповідала, як по вулиці Пушкарівській були спочатку військовополонених, потім мирних жителів вели в один кінець – концтабори і на це трагічне місце, де відбувалися розстріли. Я з дитинства це пам'ятаю, і ми всі повинні пам'ятати, це наша історія, ця історія трагічна, але ми повинні знати її для того, щоб не допустити таких трагічних подій.